Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Окупація росіянами Авдіївки стратегічно не вплине на фронт, вважає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив, нинішні військові успіхи росіян – це результат співпраці із Іраном та Північною Кореєю, а також нарощування військового виробництва та посилення мобілізації. Європейські союзники України активізують зусилля для нашої підтримки, та без американської частки цього замало. Тим часом у Сполучених Штатах лунає нова хвиля закликів до Конгресу якомога швидше схвалити фінансування цієї допомоги. Зараз іде критична боротьба за життя українців і за їхню країну, застерегла представниця Пентагона Сабріна Сінг. Вона зазначила, відхід з Авдіївки був стратегічним для збереження життів воїнів, артилерії та боєприпасів. Щоб американська сторона допомогла виправити ситуацію, потрібно, аби Палата представників Конгресу негайно схвалила додаткове фінансування. Сабріна Сінг упевнена, щойно гроші нададуть, нові пакети військової допомоги зможуть відправити Україні доволі швидко, адже досі за наявним фінансування необхідні системи озброєнь і боєприпаси вдавалося зібрати упродовж кількох днів. Ми не зможемо надати критично важливі пакети за президентською програмою, якщо Пентагон не отримає фінансування від Палати представників. Тоді Україні доведеться вибирати і ухвалювати рішення про те, які міста вони можуть утримувати тим, що мають, і тим, що продовжують їм постачати партнери. Авдіївка, перший за кілька місяців помітний успіх Росії на полі бою, демонструє, наскільки високі ставки в Україні, заявив речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. І зазначив, що в Авдіївці світ побачив ще більше доказів жорстокості та зневаги режиму Путіна до людського життя. Міллер наголосив, що без додаткової підтримки з боку Конгресу Україна не зможе поповнити запаси снарядів для артилерії та протиповітряної оборони, щоб захиститися від агресії Росії. Речник Держдепартаменту закликав конгресменів якнайшвидше схвалити військову допомогу Києву. Україна продовжить захищатися, навіть якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування. Це без сумніву. Ви бачили, як українці б'ються відважно та майстерно. Але якщо на передовій не буде боєприпасів, їм буде дуже складно. Вони будуть вразливі. Ми побачили це на втраті Авдіївки. А поки Вашингтон готується запровадити нові санкції проти Росії. Їх планують оголосити напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну, а також у відповідь на вбивство у в'язниці російського опозиціонера Олексія Навального. Раніше президент Сполучених Штатів Джо Байден офіційно заявив, відповідальність за це повністю на Путіні. Американські журналісти пригадали, що після арешту Навального 3 роки тому американський президент обіцяв нищівні наслідки у випадку загибелі опозиціонера за ґратами. Тож тепер попросили уточнити, яке саме покарання чекає на Кремль. Ви готові? Так, чекайте, чекайте. Я прийшов сказати, що ми підготували нові санкції щодо Росії. Більш конкретно, ми про все оголосимо вже в п'ятницю. Буду радий з вами зустрітися і про все розповісти. У Держдепартаменті пояснюють, санкції до річниці Великої війни та за смерть Навального хочуть звести в один великий пакет та забезпечити ефективний вплив на режим Путіна. Узгодження потребує кількох днів. Очікується, що підхід буде комплексним, а запровадження обмеження – масштабними. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.